Вітаю усіх! Дякую, що ви переглядаєте це відео та бажаєте трохи більше дізнатись про STEM школу інвентор. Сьогодні ми привідкриємо двері туди, де раніше не бували гості нашої школи. Туди, де народжуються ідеї, де розробляються усі наші навчальні програми та матеріали, до нашого серця, до головного офісу компанії. І хоча в період карантину там досить порожньо та сумно, проте наша засновниця пані Оксана Стаєцька залюбки проведе для вас екскурсію. Також ми сьогодні ще завітаємо на віртуальне знайомство до двох наших київських шкіл. А мене звуть Ірина Шевцова і я керівниця відділу сервісу. Проте сьогодні я буду вашим гідом або, можливо, віртуальним провідником. І знаєте, для мене ця людина завжди асоціюється з якоюсь певною атрибутикою. Можливо, це парасолька або якийсь флажок, аби її одразу було видно серед інших. Поруч цих елементів в мене ніде немає, проте в мене є дещо інше. Я гадаю, так, ви мене сьогодні точно не загубите. І нашу програму буде розпочинати наша засновниця пані Оксана Стаєцька. Оксано, передаю вам слово. Ми вітаємо вас у нашому офісі, в творчій майстерні. Саме тут народжуються мрії, саме тут ці мрії втілюються у життя. І ці мрії втілюються у життя чудовою командою. Наші розробки для STEM школи інвентор, для багатьох українських шкіл, чемпіонати FIRST, STEM фестиваль роботіка. Все це розробляється і створюється саме тут. І я хочу вас сьогодні познайомити з нашим атмосферним офісом, трошки показати, які в нас робочі місця, вони незвичайні тут. І я хочу розпочати свою екскурсію з чарівної шафи, яка вміщує в себе велику кількість деталей Лего. І завдяки такому різноманіттю наших деталей Лего ми можемо конструювати будь-які моделі, які з захопленням діти потім конструюють на своїх уроках і потім показують вам, батькам. А тут просто незвичайна шафа, яка містить в собі білі кубики Лего. І це для нашого курсу архітектури. Мабуть, тот, хто навчається на архітектурі, він вже пізнав ці кубики. Саме тут ми беремо їх для подальшої роботи. Зазвичай в нашому офісі дуже така творча атмосфера. Тут багато людей, які спілкуються один з одним. І зараз під час карантину ми трошки змінили простір нашого офісу на домівку, але ви можете подивитися, як саме це відбувається у нас, у кожного з нас вдома. Ми зустрічаємося в Zoom, ми зустрічаємося у Teams. Кожного дня ми обговорюємо, що нового в нас відбулося за день. За цей час ми розробили сотні нових уроків, по яким вже займаються сьогодні наші діти. І за цей час карантину я просто відчуваю, що ми стали сильніше. І цей виклик дав нам можливості розкрити наш абсолютно новий потенціал з дистанційним навчанням. І ми бачимо, що зросли не тільки ми, але також зросли наші діти. Вони вже стали впевненими користувачами дистанційного навчання. Вони з легкістю заходять в Zoom, з легкістю завантажують будь-яку програму, роблять свої презентації в онлайн. Вони спілкуються один з одним, вони чують один одного, вони поважають один одного. І ми бачимо, наскільки вони стали дорослішими, але я думаю, що головне, що вони стали дійсно одною командою. Вони відчувають, що STEM школа інвентор, вона не тільки може бути фізично, як будівля STEM школи інвентор, але вона може прийти в кожну домівку. Це нас дуже надихає. Я вас запрошую в кабінет. Я думаю, що в цей кабінет мріють попасти кожна дитина. Коли до нас приходять діти 3-річного віку, вони запитують, а коли буде урок з робототехніки? І саме тут в нас просто світ роботів, різноманітних роботів, і роботів Лего, і роботів металевих, які ми сконструювали
використовуючи інші конструктори. І ви бачите, наскільки це дійсно цікаво. Мабуть, ви впізнали, це робот зоряних він R2-D2. Він автономний, якщо його запрограмувати, він самостійно пересувається і навіть спілкується з нашими дітьми. І в цьому кабінеті не тільки створюються навчальні програми для STEM-школи «Інвентор». Як я вже казала, ми розробляємо програми для всієї України і, безумовно, ми розробляємо навчальні програми для Всесвітньої олімпіади з робототехніки, для того, щоб наші учні, для того, щоб будь-які учні з України мали змогу приймати участь в Всесвітньої олімпіаді з робототехніки, в STEM-фестивалі роботика, який кожного року відбувається і проходить у нас тут в Україні. І це дуже відповідальна для нас місія, відповідальна не тільки тому, що ми розробляємо програми, а тому, що за цей час, за ці 12 років, вже тисячі дітей, які навчилися робототехніці, і багато з них, вони не залишили робототехніку, а продовжують займатися в університетах, продовжують займатися як, можливо, своє хобі. У нас є вже випускники, є ті, хто закінчив університет і працює в компаніях своєї мрії. І це відомі компанії. Одна з таких компаній – це компанія Google, це наш Олексій Ткаченко. Він здобув 2 роки тому перше місце на Всесвітній олімпіаді з робототехніки, і він просто прославив Україну на весь світ. І ця медаль, вона була подарована нашій школі як знак того, що саме тут ця мрія його народилася, і саме тут ця мрія втілилася в життя. І це наша вже така історія, яку ми не можемо забувати, і це історія, яка нас надихає. Також я вас хочу познайомити з нашим роботом Олексієм. Він разом з нами мандрує по всій Україні. Він дуже така важна персона, знайомий вже не з одним міністром освіти, і з президентом України він знайомий. Але з кожним роком, ви бачите, на нього, роки на нього не діють, він все краще і краще. І ми знаємо, що ще не один рік він буде надихати і нас, і дітей по всій Україні. Я запрошую вас далі до нашого офісу, щоб ви побачили всі місця, всі цікавинки, які в нас є. І зараз ми підходимо до нашої такі лего-стіни, це наша фотозона. І трошки історії, як вона була створена. Просто я взяла пластину 16х16, просто побудувала із лего цеглинки, віддала майстрам по дереву і отримала. І всі ми отримали, і зараз насолоджуємося такою просто фантастичною фотозоною. І кожної п'ятниці в нас є така традиція, вона називається «П'ятниця в клітинку», коли ми всі надягаємо свій одяг у клітинку, приходимо і фотографуємося. І кожної п'ятниці це нове фото, яскраве, незабутнє. І це наші спогади, і це наша команда, і це те, що об'єднує нас. А також у нас є традиція сало брейком, є традиція настольних ігор. Ми компанія, яка розробляє свої навчальні програми, і всі ці програми, вони через гру. Тому ми самі з задоволенням граємось і отримуємо від цього задоволення. Я вас хочу познайомити з нашою командою. Команда чудових людей, команда натхненних людей. Всі вони дуже творчі. В чомусь вони різні, але всіх нас об'єднує єдина така наша любов до дітей, любов до того, що ми надихаємо дітей до навчання, саме до STEM. І це дуже здорово, що в нас є така ціль, таке об'єднання. Тут в нас таке затишне місце,
де наш відділ IT турбується про нас, про те, щоб 24 години на добу безперервно в нас був зв'язок з усіма нашими школами в усіх містах України. Я вас прошу подивитися на цю споруду із скла. Це наша переговорка. І саме тут ми обговорюємо всі наші ідеї, які в нас з'являються. І це не просто так вона зроблена з скла, вона зроблена з скла саме тому, щоб будь-хто в нашому офісі зміг приєднатися до обговорення ідей. І це все у нас прозоро. Будь-яка зустріч, яка тут відбувається, якісь гості до нас приходять, вони всі можуть спостерігати цю енергетику, то як кожен пересувається. І це дійсно вражає кожного, хто приходить до нас в гості і каже: Боже, яка у вас гарна творча атмосфера. Я згодна з цим. Йдемо далі. Далі ми йдемо в кабінет, де безпосередньо створюються і розробляються моделі для наших занять. Це кабінет, де працюють наші дизайнери. Ви бачите такі бокси, сортери. І тут безліч деталей, також різноманітних, тому що створюються програми для віку від 3 до 16 років, тому тут все, що потрібно. І в нас є шафа, ви бачили, там також можна взяти ці деталі. І ті моделі, які ми створюємо вже 12 років, їх налічується тисячі моделей. Кожного уроку це нова модель. Кожного уроку у дитини є інструкція, за якою він складає. Ця інструкція дуже детально проробляється нашими дизайнерами, прораховується кожна хвилинка, щоб у кожної дитини, незалежно від того, з якою швидкістю вони складають, з якою швидкістю вони конструюють, і ще треба трошки погратися, це обов'язково. Але кожен урок у нас закінчується тим, що наші діти приходять до своїх батьків і показують те, що в них вийшло. І ми дуже пишаємось тим, як ви, батьки, реагуєте на це, з яким задоволенням діти розказують, як в них все вийшло. І це дійсно результат. Результат не просто їх інструкторської роботи, це результат їх творчості і того, з якою любов'ю вони це все роблять. І літачки, і друкарська машинка, тому що є різні теми. Є теми пов'язані з історією, є теми пов'язані з технікою, є теми пов'язані з роботами, є просто теми пов'язані з фізкультурою. Дивіться, да? Ви знаєте, що це? Да, ми можемо також тут займатися спортом, і це можливо з нашими цеглинками Лего. А також в цьому кабінеті працюють чудові дівчини, які забезпечують якість наших послуг в мережі STEM шкіл Інвентор. Всі відгуки, які ви надсилаєте нам, ми обробляємо їх, ми з ними знайомимося. І ми вам дуже вдячні за те, що ви не байдужі, за те, що ви завжди підказуєте нам, як нам стати краще. Для нас це дуже важливо, і ми завжди будемо прислуховуватись до вас і завжди будемо ставати краще, краще, краще і краще. А без цього, якщо не вдосконалювати себе, як можна розвивати такі програми, якими займаємось ми сьогодні в Україні? Ми сьогодні перемістилися в відділ FIRST. Це міжнародна програма, яку ми розвиваємо в Україні для всієї України. Сьогодні вже майже 1000 команд, а може і більше, ніж 1000 команд, налічує наш чемпіонат FIRST Liga Liga, FIRST Liga Liga Junior, FIRST Liga Liga Junior Discovery для дітей віком від 3 років до 16 років.
І це дійсно вся Україна охоплена цим чемпіонатом. І це найулюбленіший чемпіонат для дітей України. І гаслом цього чемпіонату є гасло, яке ми розділяємо, кожен, хто працює в нашій компанії. Це ідеї, які змінюють світ на краще. Ідеї, які вже почали змінювати світ на краще. Тому що стільки проєктів, які створили діти за ці 8 років існування цієї програми в Україні, я вам просто не можу перелічити. Я запрошую вас на сайт нашої програми «Фінсліга». Подивіться, почитайте, і ви здивуєтесь, скільки гарних дитячих ідей кожного року з'являється після теми сезону. В цьому сезоні, на жаль, ми не змогли провести всеукраїнський чемпіонат, тому що розпочався карантин. Але ви бачите, яка в нас підготовка, скільки в нас всього вже зроблено, всі кубки, всі наші медалі, у нас все готово, і тільки ми ждемо того часу, коли ми зможемо визначити дату нашого турніру і запросити всіх для того, щоб поділитися тими ідеями, які були у нас на протязі цього сезону. А зараз я вас запрошую в простір творчості, в простір, де розробляють свої програми навчання. Два самих великих наших напрямки – це STEM Junior і STEM Middle. І ми розпочнемо з самих маленьких, STEM Junior. Я вас запрошую. У нас є гасло нашої компанії, гасло нашої STEM-школи «Інвентор» «Так цікавіше». І ми знаємо, що дійсно так цікавіше, коли ти знаєш, що ти можеш змінити цей світ на краще. Так цікавіше, коли ти зустрічаєш на уроках своїх друзів. Коли твої вихователі, коли твої вчителі – це наставники, це ментори, це люди, які розуміють всі твої сподобання, які вміють грати в абсолютно всі ігри комп'ютерні і знають їх всі. А також вони вміють створювати такі от дивовижні моделі. Дивіться, яка чудова мишка. І це робоче місце наших методистів. Уявляєте, у вас на роботі було б таке робоче місце. Да, такий потяг, який їде. І, до речі, це не просто потяг. Це потяг, який можна запрограмувати. І в залежності від кольору він зупиняється, він дає такий сигнал. І ця програма, вона розрахована для зовсім маленьких діточок, починаючи від 3 років. А це також, ви бачите, це не просто таке звичайне лего, да? Це такі рухомі конструкції, шестеренки, каруселі, і це якраз такий STEM-парк, має назву цей набір. Рухаємось далі. Також є у нас відділ франчайзингу. Так як ми велика мережа, в нас 31 школа по всій Україні, у нас є багато партнерів, і дівчата з відділу франчайзингу підтримують наші школи, наші партнери, щоб всі уроки, всі розробки, всі навчання відбувалися вчасно, щоб діти по всій Україні відчували себе щасливими, і щоб в кожній школі відбувався дійсно якісний процес навчання. І зараз ми так поступово переходимо в відділ STEM Middle, і в них також є свої особливості, тому що тут розробляється найбільша кількість курсів. Мабуть, найбільша кількість курсів, яка у нас є в нашій мережі STEM-шкіл «Інвентор», створюється саме цим відділом. І в них є також свої гасла «Наука жива». Да, вони про науку, а це робоче місце нашої методистки з архітектури. Бачите, пізанська вежа,
чудова така споруда з білих цеглинок. Рухаємось далі. Да. Дивовижні конструкції. Да, це все розроблено в Україні, і, як я вже вам казала, абсолютно унікальний курс, якого не існує у світі. Цей курс створений архітекторами, дівчатами, хлопцями, які люблять архітектуру, які змогли цей курс розробити для дітей. І тому у нас дуже багато дітей навчається на цьому курсі. А зараз ми знаходимося в відділі маркетингу. Ви бачите, також дивовижна шафа, скільки задач у дівчат. І про роботику, наш фестиваль, і про початкову нашу школу, і про новий курс Spike, і про те, що треба дуже багато зробити у Фейсбуці. І також у нас є якийсь захід, івент в Сумі. І дуже багато інших задач, які дійсно треба записувати, тому що їх дійсно дуже багато. Жодне місце не залишається без цеглинок Лего, да, без якихось таких конструкцій. У нас у кожного є календар з такими мотивуючими надписами, помічай деталі. А тут у нас не чекай дій. Да, це саме те, що нам потрібно. Я вам хочу показати, це якраз робоче місце Вікторії, директору з маркетингу. І вона дуже любить цей бокс з сюрпризом. Я вам зараз відкриваю. Мені він дуже подобається. Це подарунковий сертифікат. Ви можете подарувати його будь-кому. І це не просто сертифікат. В нас тут є така брошура з описом наших курсів. Є такий блокнот ідей, розмальовочка, де кожен може знайти те, що йому більше сподобається, може комусь робот. Джонні Бот – це ім'я нашого робота. І розмалювати. Є такий набір цеглинок. Це сюрприз, але сьогодні ж ми відкриваємо дуже багато секретів, тому я вам також відкрию, що з цього набору можна скласти качечку. Але секрет цієї качечки в тому, що у кожного вона особиста. І скільки людей, стільки таких різноманітних качечок може бути. Також в нашому боксі є чудовий браслет «Інвентор». Він буде прикрашати дитячу ручку, він мені також дуже подобається. Карандаші і конфеті. Діти дуже люблять конфеті. Йдемо далі. І я вас запрошую в свій кабінет. Це моє улюблене місце, тому що тут завжди багато людей. Тут завжди багато ідей. Тут завжди багато посмішок. І тут дуже багато ми говоримо про дітей. Про те, що ми можемо зробити для них таке, щоб вони були вмотивовані, щоб вони були задоволені, щоб вони любили навчатися. І щоб вони могли і вміли спілкуватися один з одним і були такою командою, якою є ми. Тому ми хочемо передати нашим дітям весь свій досвід, який ми накопичили за ці 12 років. І ми хочемо розказати їм про все те, що знаємо ми. І ми вважаємо, що нам це вдається. Тому що так багато дітей, 13 тисяч дітей сьогодні навчаються в STEM-школі «Інвентор». Це сама велика мережа в Україні на сьогодні. Дякуємо пані Оксані.
А наразі ми вирушаємо в нашу подорож Києвом. І зараз ми потрапляємо до одного з його районів, а саме на Оболонь. І тут я хочу розпочати на сьогодні нашу таку цікаву рубрику, яка називається «Хвилинка фактів». Отож, на Оболоні у нас дві школи. Перша була відкрита у 2014 році, а друга у 2019 році. І загальна сумарна кількість дітей, яка навчається на Оболоні, складає аж 1000 дітей. І, до речі, це поки що єдина наша школа, яка налічує аж цілих 3 поверхи. А ось що ж там розміщено і як вона виглядає, ми вже зараз і дізнаємося, оскільки на нас вже чекає директорка цієї школи пані Тетяна. Отож, дивимось. Мене звати Тетяна, я директорка шкіл на Оболоні. Перша школа існує вже понад 6 років і знаходиться за адресою проспект Героїв Сталінграду, 10А, корпус 8. З часом юних винахідників ставало все більше і більше, і це стало приводом для того, щоб відкрити ще одну школу, яка знаходиться за адресою проспект Героїв Сталінграду, 21/38. І саме зараз ми поруч з нею знаходимося. Ви звернули увагу на фасад. Правда, він прекрасний. Саме цей фасад створював нам майстер графіті, це є графіті, понад тиждень. Хочу сказати, що наша школа має зручне місце розташування, поруч метро, зупинки громадського транспорту, ну і, звісно, родзинка – це наша Оболонська набережна, яка знаходиться поруч, де можна чекати дітей, поки вони займаються на наших заняттях. Я вас запрошую до нас в школу. Розпочнемо. Проходьте, будь ласка. Турбуємось про безпеку наших клієнтів, тому у нас ведеться відеоспостереження. Та щоб дійти до школи, потрібно натиснути на кнопочку, і адміністратори вас пропустять. Будь ласка, заходьте. Проходьте, будь ласка. Що ви побачите перше, коли перетнете поріг нашої школи? Ви побачите ресепшн, де вас радо зустрінуть привітні адміністратори, які вас завжди проконсультують та дадуть відповіді на будь-які ваші питання. Зверніть увагу на набори Лего, досить великий асортимент та наша сувенірна продукція. Ці набори та сувенірну продукцію можна не лише придбати, а і поміняти, обміняти на стемчики. Стемчики – це гроші, які заробляють наші діти протягом навчального року. Запрошую на другий поверх. Давайте подивимося, що в нас знаходиться на другому поверсі. На другому поверсі у нас проходять заняття. Ми турбуємося не лише про дітей і про батьків. І якщо ваша дитина прийшла раніше на заняття або закінчила, а батьків ще немає, то на ось такому столику, ніжно називаємо ромашкою, можна поконструювати, пофантазувати, зробити свої моделі. І я вам скажу, цим люблять займатися не лише діти, а й батьки з великим задоволенням. Ось тут на диванчиках можна почекати свою дитину, поки вона займається на наших заняттях, і скористатись нашим інтернетом. А якщо у вас є телефон, то зарядний пристрій можна попросити в адміністратора. Давайте заглянемо до першого кабінету. Це кабінет дошкільнят. Дивіться, яка краса. Кабінет дуже світлий, дуже зручний. Тут може бути максимум 6 дітей, діти від 3 до 6 років. Всі користуються ось такими планшетами, де є інструкція. І будують ось такі чарівні, дуже чарівні моделі. Дивіться, будь ласка, і голова, і ніжки, все рухомо. О, і ще дуже важливий момент. Взагалі, ще раніше до всієї ситуації з карантином наші діти завжди дезінфікували руки. Тому, перш ніж почати урок, діти знають, що треба прийти, продезінфікувати руки і лише потім приступати до конструювання. Ще зверніть, будь ласка, увагу, є моделі, які діти будують у нас. Це, будь ласка, композиція до 8 березня у нас ще залишилася. Ось так. Підемо далі. За
заглянемо до кабінетів робототехніки. Робототехніки Mindstorms. Тут проходять заняття для дітей 5 класу, для дітей від 10 років. Бачите, на плакатах зображені моделі, які отримують діти в результаті їхніх побудов, досліджень, експериментів. Поле, на якому проходять змагання. Якщо щось не виходить, діти вдосконалюють, завжди підправляють свої моделі і отримують чудовий результат. Також у нас є дипломи. Діти, які навчаються у нас, беруть участь у різних фестивалях і отримують призові місця. І ще хотілося б вам показати звичний для нас процес. Що це таке? Це дезінфекція та миття наборів. І саме в одному з кабінетів ми маємо вже результат. Ми помили, продезінфікували набори в спеціальному сертифікованому засобі. І зараз вже йде сушіння. Після чого ми будемо сортувати і будемо готовими до нового навчального процесу. Так, давайте ще в один кабінет заглянемо, не можу не показати вам іще один чудовий кабінет. Це кабінет для першокласників та другокласників, де проходять основи робототехніки, робототехніка Scratch, захоплююча математика. Також ви бачите, що набори зараз сушаться, тому немає тут їх представлено. Є дезінфектор у всіх кабінетах, комп'ютери. Так, і, мабуть, вам цікаво, а що ж у нас знаходиться на 3-му поверсі? То давайте я вам покажу. Ходімо. На 3-му поверсі у нас знаходиться наша початкова школа. Початкова школа в цьому році зустріла своїх першокласничків. І з нового навчального року у нас вже буде і 1-й, і 2-й клас. Перший клас зараз навчається дистанційно. Зараз тиша в школі. Зверніть увагу, будь ласка, на цей величезний просторий хол, де проводять своє дозвілля учні на перерву. Бачимо, що є в нас 4 кабінети, де проходять навчальний процес. І я називаю це мистецькою дошкою, стіною. Подивіться, будь ласка, тут представлені роботи наших учнів. Вони роблять заняття, потім презентують своїм батькам. І будемо завершувати. Хочеться сказати, що ми турбуємося про комфорт та безпеку наших клієнтів. І робимо все можливе, щоб вам було приємно з нами навчатися. І до нового навчального року, а хочеться трішки раніше. Тому, думаю, в червні, можливо, вже зустрінемося. Дякую за увагу, до побачення. Ми розуміємо, наскільки важливо і нашим батькам знаходитись в комфорті і трішки перепочити, поки їх діти знаходяться на наших заняттях. Саме тому в кожній школі у нас розміщена зона відпочинку для батьків. А ось як вона виглядає, ми дізнаємось незабаром, оскільки одна мить і ми переміщуємось в інший район Києва, а саме на Осокорки, де на нас вже чекає директорка цієї школи, пані Ольга. Але перед цим хвилинка фактів. Школа була відкрита у 2016 році і наразі налічує близько 750 дітей. Отож, давайте поглянемо, які у нас зони відпочинку для батьків. Доброго дня, мене звати Ольга Франчук, я директор школи «Інвентор» на Осокорках. Просимо набережну 25. Проходьте в гості. Перше, що ви побачите, переступивши поріг нашу школу, це рецепцію, за якою вас радо завжди зустрінете наші адміністратори. Зазвичай у нас досить гамірно, адже в першу половину дня у нас займається 2 перших класи нової школи. В другу половину дня всі 6 кабінетів зайняті. Зверніть увагу на зону відпочинку. Якщо вам набридне інтернет, у нас завжди є невеличка збірка книг. Зарядні пристрої для гаджетів можна взяти в адміністратора. Прийдете раніше чи залишитесь після заняття, у нас є ігровий столик, ми називаємо його ромашкою. Тут діти можуть поконструювати та пофантазувати.
наших дітей у нас є розмальовки. Адміністратор часто приймає замовлення юних художників. Старші діти на заняттях використовують навчальні зошити. Є, наприклад, зошит для курсу архітектура. Це зошит для теоретичної частини. Також є альбом для практичної частини. Тут діти вчаться креслити. Є зошит для курсу електроніка та програмування девелопер. Зошит для робототехніки Mindstorms. Зошит «Пізнаю світ з Майнкрафт». Також зошит «Підготовка до школи». Він досить яскравий, адже розроблений для менших діток. Зошит «Захоплююча математика» для перших та других класів. Також зошит робототехніка Scratch. Побудова зошита приблизно однакова для всіх курсів. Тут є короткий зміст презентації, яку дає вчитель на уроці. Також кожна дитина сконструювала модель. І ось такі таблиці, де діти записують свої дані, коли випробовують цю модель. Нам важливо знати думку кожного учня, як він оцінив свою роботу по завершенню заняття. Тому тут є такі смайлики, де дитина відмічає, чи сподобалось їй заняття і чи все вийшло на занятті. Я показала вам лише маленьку частину нашої школи, тому запрошую в нашу велику мережу STEM шкіл Інвент. До зустрічі! А на черзі наша вже традиційна рубрика «Хвилинка фактів». 2017 рік став досить знаковим для нас та для групи батьків, оскільки саме в цьому році у нас відкрилась перша початкова ліцензована школа. І тому наразі я хочу передати слово директорці цієї школи, пані Ларисі Скабі. Вітаю усіх учасників цієї зустрічі. Наша школа вирізняється серед інших тим, що в ній навчаються діти-фанати Лего. Донедавна ми пропонували свої послуги початкової школи в 4 мікрорайонах міста – Нанивках, Ополоні, Осокорках, Позняках. І от тепер настав час, коли, отримавши досвід дистанційної роботи, ми запрошуємо дітей із різних міст і країн у нашу початкову дистанційну школу на відстані. Ми чекаємо маленьких мрійників і фантазерів, щоб допомогти їм стати інноваторами, тими, хто комфортно почуває себе в незнайомих ситуаціях, тими, хто вміє порадіти змінам, хто продукує мільйони ідей та рішень, а найголовніше – вміє знову і знову винаходити себе. Ми – ліцензована, демократична початкова школа, в якій наскрізно в навчальному процесі застосовано технологію STEM. У нас діти вивчають усі предмети державного стандарту та отримують офіційні документи. А також на серйозному рівні вже з 1 класу наші учні вчать робототехніку, механіку, програмування, архітектуру, які предмети державного стандарту реалізуються за нашими авторськими методиками. Я запрошую вас переглянути відеосюжет про школу і глибоко зануритися в неї, прожити з нами багато неймовірно цікавих шкільних митів.
Знаєте, у мене сьогодні такий чудовий настрій. Почуваюся як Катерина Осадча. Навіть капелюшок змінила. Хоча через ці новітні технології його погано видно. Але вірте, він там є. І знаєте, це не просто так. Оскільки в мене для вас є досить цікава інформація. У 2008 році у нас відкрилась перша школа. Але ось тут несподіванка. На той час вона носила інше ім'я. Хоча, якщо ви нас відвідуєте вже не один рік, то ви чудово розумієте, про що йде мова. У 2008 році ми носили ім'я «Технічна студія Винахідник». І через 10 років ми зробили подарунок собі та усім нашим гостям. Ми перейшли на новий етап розвитку. У нас відбувся ребрендинг. А ось трохи більш детально, що саме змінилося, про це розкаже наша засновниця, пані Оксана Стоєцька. 2 роки тому у STEM Шкіл Інвентор відбувся ребрендинг. Ми разом з маркетинговим агентством Федорів розробили новий стиль, новий дизайн для нашої школи. Він яскравий, неповторний і особливий. Навчання в нашій школі відбувається за STEM-підходом. Тому місією школи є розвиток і навчання дітей за допомогою інноваційних методів STEM-освіти. Що ж таке STEM? Це поєднання науки, технологій, інженерії та математики для вирішення певної задачі чи створення проєкту. STEM охоплює навички, навчання і предмети таким чином, щоб учні були максимально наближені до реального життя. В основі STEM-підходу закладено принцип problem solving, тобто вирішення проблеми різними шляхами, використовуючи знання з різних дисциплін. STEM-школа «Інвентор» формує особливий стиль мислення. Дитина стає послідовнішою, а водночас не боїться перебирати альтернативи. На заняттях учні самі шукають шляхи подолання проблем. Як змінити конструкцію, як вдосконалити програму чи обрати інший підхід до вирішення певної задачі. Така самостійність тренує вміння планувати роботу і розділяти задачі на частини. Отримані результати досвіду у різних учнів можуть не співпадати. Це тому, що кожен може обирати різні підходи. Так, дитина вчиться аналізувати інформацію і аргументовано захищати власну думку, адже у кожного є факти на основі своїх вимірів. Дитина в ігровій формі здобуває практичні знання, які легко застосувати в звичайному житті. Або такі вміння можуть стати першим кроком до визначення майбутніх професій. Наша школа налічує 27 навчальних курсів для дітей віком від 3 до 16 років. І починаючи з раннього розвитку, з науки про світ і поступово крок за кроком до розробника ігор і робототехніка за 11 років навчання. І будь-яка мрія може здійснитися. Гаслом нашого навчання є «Так цікавіше». І ми доводимо на кожному уроці разом з нашими учнями, що дійсно цікаво навчатися. Продовжуючи знайомити вас з особливостями нашої школи, також хочемо розказати, які зміни ми втілили разом з агентством Федорів у новому підході до системи мотивації наших учнів. Всі ми знаємо, що діти люблять грати, тому ми перетворили навчання на гру та впровадили свою систему гейміфікації. Наша система є системою мотивації, тому ми не порівнюємо дітей між собою, а відмічаємо успіх та зміни кожного особисто. За кожне заняття учень отримує наліпки та стенчі, що дають можливість потім отримати цінні подарунки та перейти на новий рівень. На кожному занятті є можливість отримати наліпки за усі 4 компетенції, якими розвиваємо в нашій школі. Це креативність, критичне мислення, комунікабельність, науково-технічна грамотність. Наліпки бувають 2 видів – звичайна та преміум. За особливі досягнення чи прояви будь-які з наших компетенцій. І як розраховуються наліпки? Наприклад, наліпка звичайна – це 1 стемчик. Наліпка преміум – це 3 стемчики. Діти отримують наліпки
свій робочий зошит або щоденник учня. За кожен урок учень може отримати лише одну премію наліпку з одну з компетенцій. Отримати новий рівень, а в нас є 3 з будь-якої компетенції, можна відразу при достатній кількості стемчиків. При отриманні рівня викладач додає учням відповідні значки. Я хочу показати, як саме виглядають наші значки. І учні навчаються з великим задоволенням для того, щоб отримати цю відзнаку. Також двічі на рік наші учні отримують диплом за компетенцію з найбільшою кількістю набраних балів. Наприклад, в дипломі буде назва «Майстер творчості» або «Геній креативності», «Підкорювач наук», «Зірка креативності». Крім яскравої назви, в дипломі є діаграма з відсотковим розподілом балів за компетенцію. Я якраз вам показую, як вона виглядає. І наше прагнення, щоб всі компетенції у дитини були розподілені в рівних частинах. А якщо якась компетенція проявляється найяскравіше, ми знаємо, що цей талант у нашого учня на сьогодні проявляється найбільше. А що ж робити з нашими стемчиками? Стемчики можна обміняти на придбання сувенірної продукції або улюблених наборів Лего. Ми маємо чудову сувенірну продукцію. Це і зошити, і такі гучномовці, і такі яскраві браслети. І ми точно знаємо, що учні дуже люблять нашу яскраву продукцію. І ми точно знаємо, що наші учні талановиті, вони впевнені у собі, у своїх можливостях і у прагненні стати кращими. І головне, вони почуваються щасливими у колі своїх друзів. Навчайтеся з нами, бо так цікавіше. До зустрічі у STEM-школі «Інвентор». Дякую, що переглядали це відео. Я сподіваюся, ви дізнали для себе нову та цікаву інформацію. І я знаю точно, ми стали трошки ближчими з вами. І саме зараз я хочу запросити усіх вас до STEM-школи «Інвентор». І неважливо, це буде дистанційне навчання в онлайн-форматі чи особисто в школі. Ми чекаємо на кожного з вас. Отож, запрошую. До зустрічі!